У Рокитнівському районі поблизу села Буда місцевий житель працював на полі. Під час земляних робіт виявив великий металевий предмет. Він залягав на глибині метру. Чоловік зрозумів, що це бомба, і викликав піротехніків. Ті були шоковані. Предмет виявився 250-кілограмовою авіаційною бомбою німецького виробництва. Авіаційна бомба перебувала в бойовому стані та становила серйозну загрозу для місцевих жителів. Неподалік від місця знахідки з однієї сторони розташовувалося посовище та ставок з іншого лісовий масив та сільська дорога, що з'єднує навколишні населені пункти. Кількість вибухової речини у тротиловому еквіваленті становить 120 кілограмів. В радіус ураження авіаційної бомби при можливому вибуху сягнув би більше 1500 метрів. Зважаючи на незадовільний стан бомби і небезпеку при її перевезенні, піротехніки вирішили підірвати її на місці. Операція пройшла успішно. Ніхто з людей не постраждав. Після вибуху на місці, де перебував боєприпас, утворилась яма глибиною у 4 метри. Старожили розповіли, що у часи війни у даній місцевості німецькі війська проводили масові бомбардування. Вірогідно, дана вибухівка впала у землю і не спрацювала.